Доброго здоров'ячка, чемпіони! На зв'язку Ростислав Романів, тренер та дієтолог з євроліцензією. Сьогодні я маю записані запитання, які ви мені задавали, і успішно буду сьогодні на них відповідати. Давайте зразу зроблю деякі рутинні справи, які дуже важливі для мене насправді, поширю для наших спільнот, щоб велика кількість учасників могла зрозуміти. Ми розпочали. Сьогодні будемо говорити про фітнес, про ті запитання, які знову ж таки є актуальними. Ну і основою основ, якщо взяти все-таки до уваги наш життєвий досвід, та, ми бачимо багато проблем. Багато проблем у суспільстві, на європейському рівні, американському рівні та на багатьох рівнях ми маємо багато проблем. І сьогодні ми будемо обговорювати, як саме Євросоюз, як саме американські вчені, австралійські вчені, навіть бразильські, тобто взагалі Латиноамерика почала займатися тими проблемами, які раніше здавалися не проблемами. Сьогодні будемо це все обговорювати. Зараз я подивлюся, де моя трансляція, поширю, і ми з вами розпочинаємо! Так, мені важливо, щоб ви дали фідбек. Як мене чути? Поставте, будь ласка, плюсики, або понатискайте лайки, сердечка, якщо мене чути добре. Якщо мене чути погано, тоді відзвітуйте, будь ласка, щоб я знав, як максимально якісно приносити до вас контент. Як ділитися з вами інформацією. Так, поширити. Окей. Чути добре, чемпіони? Так, поширити публічно. Більше налаштувань. Німецький клуб Україна. Поширити. Так, я бачу, що пішли плюсики. Значить, чути мене добре. Я зразу відповім на запитання Анастасії, яке сьогодні буквально запостив у сторіс зранку чи вчора, я вже не пам'ятаю. Запитання мені дуже сподобалось. Людина заморочилась. Вона з чоловіком є в певній важкій ситуації схуднення. Після народження дитини пішли певні дисбаланси, так? Любов, супер, дуже дякую. І ми зараз це розберемо. Які саме пастки попадають багато людей? Чому вони туди потрапляють? І це здається так просто збоку, але в її ситуації це насправді дуже важко, тому що вона стоїть перед вибором, і ми зараз будемо це все розбирати. Так, останнє роблю. No limits. Так, поширити в групу. Опублікувати. Добре. Все, ніби зробив, як то кажуть, всі рутинні справи. Трансляція в Ютубі, бачу, у нас все гаразд. Бомба! Так, чемпіони, значить, зачитую запитання, яке мені прийшло. Доброго дня! Читала ваш пост та виникли деякі запитання. Саме про спорт харчування. Мій чоловік вживає протеїн. І при тому інтенсивно займається спортом. Іначе все окей, він досягає певної мети і говорить, що протеїн допомагає відновлюватись м'язам швидше, готувати хорошу корисну їжу, він не має змоги, так і знаходиться в зоні бойових дій на передовій. Так само, як і наш кум, який майстер спорту з кікбоксингу, теж вживає такі добавки. Тому в чому їх шкода? Я так само в декреті хочу схуднути та замовити собі таблетки для схуднення. Читаючи ваш пост, задумалась, чи варто. Поясніть, будь ласка, чи буде користь мені, як мамі в декреті, пити той самий протеїн, змінюючи ним вечерю, чи деякі прийоми їжі та таблетки? Чи намагатися знайти причину, чому вага не спадає? Дуже класне запитання. Мені насправді приємно, що є люди, які настільки заморочуються, розписують. А я з великою повагою відношуся до того, що робить ваш чоловік, він молодець. Тобто те, що він в фізичній активності постійно, в стресі, це велика повага. Низький уклін йому. Він молодець. Фішка ще яка? Те, що він вживає протеїн, і це допомагає відновлювати його м'язам, тут є заперечення. Дуже-дуже сильне заперечення. Уявіть собі, що 1941 року два чоловіка почали писати в медицину свої дослідження по нормах протеїну для нашого організму. 1941 чи 3 рік вони почали спостерігати, який протеїн нам потрібен. І знаєте, як вони це почали виявляти? Тут саме цікаве. Вони брали, просто вмикали
аудиторію, світло, садили туди багато людей, ставили перед ними страви, і ті страви, які люди обирали, вони по них висуджували, скільки ж протеїну нам підсвідомо потрібно нашому організму, так? Наскільки зараз ми бачимо ситуацію, наскільки ми продвинуті, наскільки ми модернізовані, а використовуємо ці старі показники. Які показники, так? Там 0,8 грама на кілограм, 1 на кілограм, чи 1,3, 1,5 для м'язевого корсету. Ці показники є застарілі для нас. Давайте ми з вами повернемося трішки в реальність. Що таке взагалі білок, так? Білки бувають максимально комфортні для нас і бувають токсичні для нас. Ви скажете, добре, Ростик, ти зараз нам будеш говорити про вегетаріанство. Ти зараз будеш говорити про вегетаріанство, тому що білки є токсичні і нетоксичні. Насправді, давайте я скажу про наше ж саме тіло. Ми з вами настільки прокачені, настільки класні люди, в нас є фермент нуклеаза, який розбирає наші клітини. Тобто він запрограмований на те, щоб ДНК, РНК нашого тіла очищати. Ось, відповідно, всі тканини, живі організми, які мають ДНК, РНК, їх потрібно проводити в очистку. Тобто підняття сечовини, мочової кислоти в організмі буде максимально завищене. Розумієте, вловите тему? Зауважте, мочова кислота при розпаді білків тваринного походження саме. Ми ж з вами рахуємося як живі організми, в нас є РНК, ДНК і нуклеаза, яка це все розкидає. Тобто нас достатньо ферменту для того, щоб опрацьовувати наші РНК, ДНК, чисто генетично. І тут ми починаємо споживати білок. Великій кількості, багато білка. Ну, всі ж пишуть, що треба їсти білок. Ти ж будеш дрищом, якщо не будеш їсти білок. А ще найкраще собі взагалі. Мікрофон не працює. А ну, секундочку. Окей. Добре, я сподіваюся, так мене буде чути. Як завжди, ютубчик мене підкачує. На жаль. Потрібно буде робити зміни в цьому плані. Добре, я тоді завершую сесію в ютубі. Всі переходьте в інстаграм або в фейсбук. Завершити транс. Так. Закрити. Добре, поїхали. І неорганічна форма білка, яка нам просто необхідна, ну, так нам говорять, вона ще потребує великої кількості затрат, ресурсу для того, щоб ми цей білок могли опрацьовувати. Розумієте, про що йде мова? Якщо ви мені скажете, Ростик, я купую протеїн. Який ви протеїн купуєте? Ви купуєте протеїн тваринного походження. Правильно? Або рослинного. Дуже рідко купують там соєвий і тому подібне. Протеїн. Нічого страшного. Виходить так, що ви коли купуєте собі соєвий протеїн, ще куди не йшло, наприклад. Там хоча не повний склад амінокислот. Ви знаєте, що таке амінокислоти. Є замінимі, незамінимі. Але коли ви берете молочне. Тепер дивіться. Візьмемо зріст маленької дитини, скільки часу треба, щоб вона продублювалась. Тобто, щоб маленька дитина, наприклад, стала в два рази більшою. І скільки потрібно телятку, щоб вона стала в два рази більше. Час виходить так. 180 днів потрібно для того, щоб дитина продублювалась для маленької, новонародженої нашої людської дитини. І для телятка там буквально 90 днів, навіть менше, близько 70. Тепер ми дивимося на концентрацію протеїну всередині. Молоко коров'яче має 3,3 протеїну. Молоко мами, яка кормить свою дитину, має 1,2. Ви от реально думаєте, що Бог, який зробив нас, створив нас такими сильними, розумними, він поставив так мало протеїну в мамине молоко, яке, можливо, лише кормить молоком свого немовля, для того, щоб воно росло і дублювалось поступово. Тобто, ви настільки вже вірите в свої сили, в свої знання, в свої модернізації різні, та, покладаємось на наші якісь нові технології, але не бачимо легких, простих на нашому шляху лайфхаків. Тобто, от те, що є, ми деколи пробуємо зламати і підвищити.
Є така штука, кажуть, більше – це краще. Більше – це краще. Тут це не працює. Тому, якщо ваш чоловік споживає протеїн, і він говорить, що він відновлюється швидше, ніхто не відміняв самонавіювання. Це дуже крута штука, самонавіювання, це дуже прикольно, це у всіх великих фільмах, дуже класно про це говорить. Тільки ваш організм, він буде сприймати це самонавіювання певний проміжок часу. В подальшому, велика кількість сечовини, сечової кислоти, яка буде утворюватись на фоні того, що своєрідне закислення буде, так? Ви ж, хто з вас перевіряє свою сечу? Хто перевіряє сечу на pH? Хто? Підніміть руку. Ніхто. Я от 100% дам. Подивиться цю трансляцію, потім 1000 людей в Ютубі будуть дивитися. Немає значення. Всі люди не перевіряють сечу. Але хто буде знати, який pH сечі у вас? Тобто, як ваші нирки функціонують? Вроді не болять і добре. Переважно, я вам скажу такий лайфхак. Люди, які до мене приходять на супровід в клуб сексуальних тіл, на мій персональний супровід, не на відеокурс, а на мій персональний. І коли я з ними працюю, я бачу чітку стратегію. Вони приходять, особливо люди за 120 кілограм. В них вже є проблеми з нирками. В них є проблеми з нирками, і вони відчувають деколи, що там йде подріблення камінців. Ну, тобто, йде відчуття. Поколює в боці. Ми тоді збільшуємо воду, допомагаємо максимально органічними продуктами, зменшуємо закислення організму, зменшуємо підняття кальцію, так званого, та? Тому що кажуть, особливо коли кальцію, камні або оксалатові, потрібно робити максимальний концентрат. Потрібно, але треба робити це органічними продуктами, а не їсти, наприклад, штукатурку. Тобто багато людей просто вірять в те, що можна пігулкою все закрити. Я розумію, що ми живемо в світі, коли все в нашому часі потребує певного пришвидшення, якогось ефекту. Але в моментах, коли відноситься це до вашого здоров'я, ми теж форсуємо. І мені дуже подобаються клієнти, які приходять, Ростику, я хочу поку-а-поку, особливо це іспанці. Іспанці після 35 років, вони себе шанують, вони себе люблять. Європейці, з індійцями я працював, ну, з Індії жіночки були, з Америки. Вони себе цінують, вони розуміють, що заганяти себе і постійно заробляти там, вони заробляють солідні суми. Це не приносить їм задоволення від їхнього тіла. Це працює проти них. І вони починають без форсування рухатися і довіряти. І всі моменти на протеїн звертати увагу я б взагалі не рекомендував тим людям, які худнуть. Ви як мама після вагітності, плюс я підозрюю, що у вас є стрес, оскільки ваш чоловік на передовій, у вас може бути гіпотиреоз, і це нормально, залежно, який ти божевільний, так? Я не бачу в цьому листі, як саме ви набрали вагу. Чи у вас є локальне естрогенове, тобто на сідницях, в бедрах? Чи у вас є набір по всьому тілу, ви розпухаєте просто, от, такі, знаєте, водянисті, так? Чи у вас просто водянка така в животі, так? Вісцеральна водяночка? Ми цього не знаємо. Але, якщо ви подивитесь на цю систему, яка у вас є в організмі, подивитесь, як саме ви обрали жир, як саме ви його наростили, тоді ви можете діяти максимально стратегічно, щоб його скидувати. Мені це дуже подобається, оскільки ви можете самі побачити, в чому проблема. Тепер повернуся до того, що ви хотіли купити таблетки, пігулки. Це буде зовсім недоцільно в вашій ситуації. Я вам поясню, як функціонують таблетки, що знижують голод. Нещодавно я мав спілкування з одною жіночкою з діабетом першого типу. Ми з нею хотіли попробувати схуднути саме в мене в клубі. Я їй дав 2 тижні безкоштовного супроводу. Діабет першого типу, щоб ви розуміли, це досить таки різностороння проблема. Дехто каже, ну, не вистачає інсуліну, підшлункова залоза працює погано. Насправді, це не так. Насправді, там йде дуже великий дисбаланс гормональний. Ось і багато лікарів зараз, вони тестують різні пептидні зв'язки в кишківнику, які можуть допомогти працювати печінці якісніше. Ну, тобто, підтримувати людину, як то кажуть, як можна. І вона приходить, каже, Ростик, я почала худнути, їсти не хочу, і в мене йде прогрес. Я здивувався, тому що в неї виходить так, підшлункова залоза, в неї є бета-альфа-клітини. І підшлункова залоза виробляє 2 гормони основних. Це інсулін, який якраз у діабетиків першого типу
починає працювати погано. Як похудати? Зараз ви якраз слухаєте це відео. Будьте уважні. І є також глюкагон, який піднімає цукор в крові. Тобто з глікогену немає значення. Його ціль – підняти. Також там є наднирники і гормони, які цим займаються, стресові гормони. Але основними є ці. От в цих людей, які є діабетом першого типу, є проблема, що в них йде збій інсуліну, бета-клітини не функціонують. Ось. І коли ми з нею починали працювати на схудненні, коли ми тільки трішки занижували вуглеводну складову, виходило так, що в неї починалася гіпокома. Ну, тобто, гіпоглікемія – це коли цукор в крові падає настільки, що організм не стягує, що організм не може отримати повноцінну енергію, він виключається, вимикається, бо глюкагон працює теж погано, альфа-клітини. І мене здивувало, вона прийшла, каже, я почала худнути. І я почав виясняти, в чому причина, як це відбулося. У 2019 році, 2020 було запатентовано новий пептид, який колиться, він довгої дії. Ось, він якби рятує життя діабетикам з одного боку, так? Щоб ви зрозуміли, цей препарат, він типу, от є, наприклад, пептиди в кишківнику, так? Щоб ви зрозуміли зразу такий. Пептид – це недобілок, ото що ви говорили. Є пептид, наприклад, глюкозалежний інсулінотропний пептид, це GIP англійською. І ще є GAP, тобто GIP-1, тобто глюкагоноподібний пептид. Один. Оцей пептид, якраз глюкагоноподібний пептид, він активовує максимальну кількість підшлункової залози на виділення інсуліну. Блокує відчуття голоду, ви не будете відчувати голоду, блокує ваш метаболізм якісний. І виявляється, що чуваки з певної групи такої Nordic, які борються, пробують допомогти людям схуднути, вони випустили препарат. Зараз я вам скажу, як він називається. Для мене це було дуже цікаво. Семаглутид, тобто він як продається як Оземпік переважно. Його дозування на місяць 550 євро приблизно. Уявіть собі, по-перше, ціна вашого схуднення, так? По-друге, люди отримують страшні діареї, болі в животі, лежать в ліжку, не можуть рухатися. Тобто блокування апетиту взагалі, вони повертають всю їжу, яку з'їли. І цей препарат, він їй як був останній шанс, тому що це діабетик першого типу. Лояльні, актуальні харчові дієти не будуть допомагати, бо гормон, який піднімає глюкозу в крові, автоматично він був знешкоджений. Ну, тобто, бета-клітини і альфа-клітини підшлункової працюють дуже кепсько. Тепер ви можете зрозуміти, що як би не пробували хакнути нашу систему, в нашій системі є певні бар'єри. Тобто, якщо чогось збільшити, ми будемо мати дуже велику кількість побічних ефектів. Ось я читав відгуки саме про цей препарат. І також я вже її не бачив приблизно тиждень часу у спортзалі. Уявіть собі, тобто, вона казала, що її розносить, вона почуває себе дуже погано, немає енергії, вона ще й плюс палить, так? Її в залі зараз немає. Вона не тренується. Тепер, ті люди, які вирішили ще побавити своїми нейромедіаторними сітками. Ті, які купують пігулки в інстаграмі для того, щоб просто схуднути. Ну ж, просто купити собі таблеточку, запхати її в ротик, випити, значить, її з теплим чаєм і почати худнути. Мало хто знає, що це просто сечогінні препарати. І друге, якби це були лише діуретики, так? Тобто там проблеми з нирками, камінчики, це таке. Друга сторона – це розхитування нейромедіаторних сіток. В нашому розумінні, от якщо ви хочете щось там перетиснути, в організмі буде йти супротив. Тобто, люди, які собі десь підколювали колись гормони, ви добре знаєте, коли ви тиснули на гормон якийсь, наприклад, там тестостерон, в подальшому ваш лікар, ендокринолог, буде відслідковувати ваш тестостерон і ваш естроген, тому що йде збій, коли високий тестостерон, піднімається естроген, відповідно, в подальшому клітини, які продукують тестостерон, будуть знижувати активність, тому що його і так достатньо. Ось також, уявіть собі, це робиться з нейромедіаторними сітками. Є в нас такий гамк. Гамма-амінамасляна кислота. Є в нас глютамат. Це активатор. От багато дітей, які гіперактивні, такі вау-вау-вау, двіжуха, пам-пам-пам, вони на глютаматі.
Таламус з них ще не сформований, який не продукує велику кількість ГАМК, гамма-амінномасляної кислоти. Ось, а це заспокійливий нейромедіатор. От люди спокою, люди радості, люди добра, люди щастя, це які сидять на ГАМКу. Ну, тобто, які от реально мають велику концентрацію ГАМКу. ГАМКа – це гамма-амінномасляна кислота. І ось виходить так, що виробники цих пігулок, вони, типу, зробили лайфхак. Як можна максимально знизити людини потяг до їжі? Що таке там бажання з'їсти хліба, чи бажання з'їсти печенька, чи якогось солодощів, чи чогось такого? Багато прослідковували статистик, що під час стресу, особливо коли людина приходить, і хтось роздратує, або в неї там є контакти з людьми великій кількості, вона приходить, вона просто починає нажиратись. І вони кажуть, блін, давай попробуємо, запустимо їм ГАМК, вони ж навіть допля не дадуть. Ми їм заваляємо, тобто, та, якось будемо обходити, там євростандарти, американські. Просто вони будуть худнути, і ми заробимо на цьому мільярди. І це спрацювало, люди почали купувати. Тому що людина приймає, вона, по-перше, відчуває себе дуже спокійною. Деякі люди писали, що взагалі їх просто вирубувало. Тобто, вони можуть сидіти, от як я з вами зараз говорю, якби нормально, та, я потім засинаю. Оце так роблять малі діти. Коли в них йде дисбаланс ГАМКу, наприклад, так, ГАМК-глютамат. Сильна дезактивація. Плюс в них сильні проноси, плюс в них сильна, як то кажуть, діуретична складова. Вони бігають в туалет постійно. На цьому фоні, та, вони втрачають 5 кг, 7 кг за тиждень. Можуть втрачати, особливо ті, в кого розхитана лімфатична система. Калієво-натрієвий насос. Розумієте? Вони почувають себе ніяково. Їсти вони нічого не хочуть, оскільки апетит на фоні стресу не буде підніматись. Але тим самим люди пропалюють свої рецептори, які є підтримувачами цього спокою в нашому організмі. Тому коли людина злазить з тих таблеток, і вона думає, що ці таблетки були лише для схуднення, вона потрапляє в пастку. Тому що в неї зменшується вироблення таламусом ГАМК, гамма-амінномасляної кислоти. І тоді її починає довбасити. Тоді ти дивишся на людину, вона підірвана. Глютамату багато, оскільки організм раніше бачив. Мало ГАМКу, значить треба піднімати глютамат. А глютамат – це наш нейромедіатор, який нас активовує. Ми такі «Вау!» Я не говорю про адреналін чи норадреналін. Я говорю про нейромедіатор, ГАМ і глютамат. Це два балансуючих. Агоніст, антагоніст. Тобто вони один одного підтримують. В нашому тілі завжди є так. І коли ви кудись натиснете на педаль газу, педаль тормозу, в подальшому нажимається простіше, поки ви не дотискаєте до кінця. Далі там починаєте супротив. Так би все провалилося. Так в організмі є. От люди починають тоді на психологічному виході з таких таблетованих дієт падати на коліна стресу. В мене в житті багато стресу. У тебе, я впевнений, багато стресу, чемпіон. У тебе чемпіонка. В кожного у нас є стрес. І якщо ми десь типу лайфхакнули систему, ми можемо зробити собі гірше. Ви скажете, та, Ростик, ну дивися, ну що, я там трішки з'їм от цих таблеточок, схудну, та й все, вийду з того, як то кажуть, помию руки і все. Так скажіть мені, чому наркомани, які попробували наркотики, в подальшому шукають їх дозу? Героїн, морфін. Чому? Тому що в них спалюються рецептори, які продукують, наприклад, ті самі ендорфіни. Щастя, серотонін. Продукація падає, їм потрібно це підтримувати тепер штучно. І вони будуть готові все віддати. Це вже, якщо говорити про нейромедіаторну сітку, де просто падає ментальне відчуття. А є героїн, після якого, якщо я не помиляюся, маковий якийсь, от після, наприклад, макових наркотиків, та людина ще починається бульове відчуття. Тобто, паляться ендорфінові канали, тобто, які продукують ендорфіни, і тіло в будь-якому випадку, от ми можемо доторкнутися, та руйнується клітина. Ми цю біль не відчуваємо, тому що в нас є ендорфін, серотонін, який якби закриває цю больовий поріг, скажімо так. Але, якщо ми з вами шпікаємося наркотиками, і в подальшому спробуємо себе от поторкатись, буде сильна біль, невиносима біль. Тому що буде спалене продукування, було занадто багато ендорфінів і серотоніну в нашому організмі. І організм буде зменшувати їх вироблення. І коли ви будете виходити з дози, це буде больове відчуття. Вони кажуть, що тіло виходить з костей, уявляєте собі.
А уявіть собі, що нейромедіаторні сітки так само працюють з тими таблетками. Хтось вам ще говорив під таким кутом, як це виглядає схуднення на таблетках? Мені сьогодні пише дуже поважна людина, яку я дуже люблю, дуже поважаю. Пише, що один з також поважних українців, який створив дуже класний бізнес, якого ви знаєте, зараз не буду оголошувати, йому було важко. Він зараз з якої жіночки на дієті. Плюс він не може повноцінно тренуватись, бо в нього йде запаморочення. Він починає вводити себе в стан ефекту, тобто коли тренується, а потім швидко в нього виходить або глікемія, або гіпоксія, ніхто не знає. Тобто він відчуває запаморочення, можливо, в нього високий холестерин. Але я проаналізував його стиль тренування, як він тренується, як він переходить з машини на машину, які в нього вагові показники. І роблю висновок, що там в організмі є в чомусь дисбаланс. Можливо, якась резистентність клітин саме на фоні інсулінорезистентності, так? Тому що вага була досить таки оптимальна. Перехід на кардіо є не дуже високий. Особливо, коли ви працюєте в анаеробній зоні, так? І переходите на кардіозону. І коли ви в аеробній попрацювали так, що, наприклад, без кисню максимальну кількість продукували енергії, вийшли на кардіозону, а там пробило. І там починає йти запаморочення, гіпоксія або гіпоглікемія. Тому всі маневри, які ви робите в вашому тілі з допомогою якби легких способів схуднути, це буде перешкодою номер один в вашому тілі. Мені дуже сподобалось це запитання, я просто хотів якшвидше вийти і відповісти на нього. Поставте, будь ласка, зараз сердечко або лайк, якщо ви зрозуміли, як це функціонує хоча б приблизно. Якщо цей контент був прогрітий, якщо ви зрозуміли, бо я деколи справді хочу пояснити просто, але мені це не вдається. Я деколи пояснюю це важко, але так, якщо ви впитаєте це, я буду дякувати Богу, що ви вже стали краще, що більше людей це знає. Тому що так мало людей це знає, так мало людей готові до цього. Дуже дякую за ваші лайки, дякую за вашу підтримку. Давайте я ще доведу, ви скажете, ну добре, ти такий от розумний, розказав нам тут все, та? А як тут просто схуднути, рости? Ну розкажи, от який лайфхак, та? В чому прикол взагалі? Як відбувається процес? Ми маємо зрозуміти, що от якщо люди, які хочуть заробити гроші і роблять пігулки для того, щоб ми могли схуднути, значить в природі Бог так придумав, що ми можемо також повпливати продуктами, органічними продуктами на цей процес схуднення. І цим я займаюся в клубі сексуальних тіл, я веду людей, я прораховуюся з них до самих деталей. Але що робити вам, якщо ви не є учасником мого клубу? Запам'ятайте речі. Кишківні гормони, холецистеонін, який виробляється в 12-палій кишці, залежно від кислотності вашого шлунку. Забудьте про його нормальне виділення, якщо у вас є гастрит, якщо у вас є язва, якщо у вас є печія дуже часто, якщо відчуваєте больові якісь перенаповнення шлунку, забудьте про нормальне виділення холецистеоніну. А на його фоні ферменти підшлункової та жовч не буде виділятись нормально. Якщо ви бачите цей перший симптом, включаємо мозок і починаємо діяти. Починаємо дивитися, як допомогти шлунку. Друге. Нейропептид Y. Пептид Y – це кишкові пептиди. Ну, скажімо так, це недобілок, недоповноцінний білок. Він не має повного складу амінокислот. Далі, оце, що я говорив. GIP – глюкозозалежний інсулінотропний пептид. І цей ГАП, що приймала жіночка з діабетом першого типу, GIP-1, глюкагоноподібний пептид 1, оці гормони, вони роблять нас ситими. Вони роблять наш мозок і свідомість максимально наповненими. Потяг до якихось лакопродуктів зникає. Як це забезпечити? До речі, ще там грає важливу роль серотонін. І він грає насправді важливу роль, тому що коли ви хочете велику кількість хлібу, наприклад, а? Просто хочеться хліба з маслом, наприклад. Багато мене хто запитує. Я кажу, вам бракує серотоніну насправді. Тому що закривання якраз серотоніном
цих проблем є дуже класна. Такі люди переважно погано сплять, тому що серотонін перемикається в подальшому, трансформовується в нічний час в мелатонін. І коли його недостатньо, сон, як то кажуть, коту під хвіст. Розумієте, як наскільки все просто, але одночасно складно. Так ось, як здобути те, щоб ці пептиди, ці гормони виділялися в нас в повноцінному режимі? Як цього добитися в нашому світі, коли біля нас є друзі, близькі, рідні, які нам пихають постійно якусь їжу, щоб задовільнити наші рецептори? І вони це роблять з любов'ю. Вони нас люблять, вони хочуть продемонструвати свою любов для нас. Тортиком, печеньком, хлібчиком з маслом, так? Вони таким чином проявляють свою любов. Але коли ваше тіло, ну, вже просто не може сприймати цього, особливо, знаєте, вчора спілкувався з людиною, яка перейшла на сироїдство, так? Вегетаріанець такий, веган. Олежик, дивишся тут ранцю, привіт. Він каже, до 20 років наше тіло має свій запас ходу. Після 20 кожен ваш крок зменшує ваш загальний термін на цій планеті Земля якісного життя. Тобто є Фібоначчі, і там є чітка структура до 144 років життя. І от кожного разу, коли ви порушуєте систему, коли ви робите велику кількість поломок в організмі, так, вони себе починають проявляти. І зменшується період нашого якісного життя. Прожити до 130-120 років, я деколи дивлюсь, там знімають відео, як це зробити, там, чи як прожити до цього, там, як дожити до 100. Багато людей насправді позиціонують на вік, але якість. Я знаю людей, які постійно мені стогнуть, що в них все болить вже в 50, в 45. Учасники клубу, які приходили, деякі, які ментально мають також збійний ремедіаторний, вони ще жаліються на те, що в них є багалика кількість проблем. Тобто життя не приносить кайфового такого стану. Та краще тоді в 30 тоді піти. Ну, я собі так думаю, так? Якщо, наприклад, ми з вами починаємо думати трішки агресивно, трішки на майбутнє, ми маємо долучити до організму те все, що він потребує. Ви скажете, Ростик, от ти зараз сидиш перед нами, і ти знаєш 100%, що нам потрібно. Я тестую, я вчусь. 99,9% цього не знають, тому що кожен третій, якого ти бачиш на вулиці, має інсулінорезистентність, преддіабет, діабет другого типу або діабет першого типу. Вони що, лохи чи що? Ні. Вони нормальні люди, як ми. Їх любить сім'я, вони люблять свою роботу. Але в цьому стані вони погано сплять, вони погано ходять в туалет, в них постійно метеоризм, в них болі в животі, асид. Багато всяких речей, які виникають на фоні. Але чому це виникло? Вони їдять багато цукру? Ні. Це обман. Багато цукру їдять. Це для лохів написали, типу, їжте менше цукру, але беріть наш протеїн, беріть наш креатин, беріть наше БЦА, піднімайте свою м'язеву масу. Я не бачив жодного вегетаріанця, який був дістрофіком. От реально. Ви бачили? Правильного вегетаріанця. Я не говорю перейти з головою в якусь дієту, особливо дехто мені говорить, я на кетозі, каже, або я там вегетаріанець. І дивишся по статистиці, аналізів, вона росте, як на дріжджах. 20 кілограм набрала. Це неадекватність. Можна бути в релігії релігійною людиною, але в житті можна бути взагалі повним мерзотником. І я це зрозумів, бо я сам так переходив це. Та, я ходив в євангельську церкву, в католицьку, в греко-католицьку. Для мене не було якогось такого. Я просто вірив в Бога. Але я був мерзотником в деяких ситуаціях. І це нормально. Я на цьому хочу вивчитись. Я хочу зробити цей аналіз і зробити, переосвідомити щось, як мінімум. Так само, коли ми з вами починаємо діяти структурно чи не структурно, ми бачимо, бо життя справедливе насправді. Мені раніше сказав мій наставник, каже, твій дохід пропорціональний твоїй цінності, які ти приносиш в суспільство. І я кажу, вау, блін, оце я лох. Скільки я мало цінності приношу? А скільки б я міг принести цінності людям, а? Так само, тіло говорить, наскільки ви готові йому допомогти. Наскільки воно з вами в синергії.
Особливо мені подобається, коли до мене приходять бізнесмени. Це люди структури, це люди великих бізнесів, які мають масштабні. Вони подорожують, вони літають з країни в країну. І вони мені говорять завжди одне. Всі бізнесмени це сказали. Я відчуваю більше енергії. Я хочу приготувати свою їжу півгодини до того, як я почну день, щоб в подальшому мати більше енергії, більше відчуття, більше драйву. Я відчуваю, що моє тіло здоровіше, я відчуваю, що моє тіло наповненіше. І ти це відчувай. Ти можеш відчувати своє тіло наповненим. Ти можеш відчувати своє тіло в енергії. В синергії саме з тобою. Звучить дивно, так? Наше тіло і ми, типу, ми такі ось круті. Але ми дуже сильно деколи відходимо від цього. Ти думаєш, мені деколи приємно сидіти жувати салат, коли біля мене стоїть, наприклад, ну, салат він повноцінний. З засвоєнням жирів, з засвоєнням А, Д, К, Е, вітамінів жиророзчинних. Та? Я зараз тобі говорю так, банально. Їм, наприклад, якийсь салат, а хтось з'їсть ходок збоку. Ти думаєш, я не хочу цей ходок? Мій мозок, типу, каже, вау, там багато жиру, напевно, а як він смачний, а як він пахне. Але на цьому фоні я розумію те, що говорить Олег. Зробив крок, поламав. Зробив крок, поламав. Поламав якість свого життя, поламав стиль свого життя. Зменшив вік. Ніхто не знає, що нас чекає, так? Можливо, завтра буде сильне глобальне потепління, там зірветься ядерна реакція на сонці, нас не буде, так? Може бути різне, ніхто цього не знає. Але цей момент якості, якось треба діяти. Поставте, будь ласка, лайки, сердечки, якщо ви в'їхали в тему, бо я вже почав запалюватися, почав вам гасити інформацію. Поставте, будь ласка, лайки, сердечки, якщо ви розумієте, про що йде мова. Якщо ви вловили тему, як потрібно діяти. Які гормони потрібно забезпечувати. Забезпечте себе повноцінною клітковиною. Забезпечте себе повноцінними білками органічного походження. З повним складом амінокислот. Забезпечте себе фітонутрієнтами. Забезпечте себе антиоксидантами. Прораховуйте кількість калію, магнію, який має потрапити ваш організм. Тому що от висновку якраз тим, з тою от людиною, яка мала гіпоксію, тобто яку після кардіо заносило, те, що я сьогодні мав консультацію, я порекомендував збільшити органічний калій і магній, тому що метаболічні функції, енергетичні функції, вони дуже сильно залежать від цих мінералів. Дуже дякую за стільки лайків, сердечок, мені дуже приємно. Я сподіваюся, та трансляція, вона принесе якийсь такий імпульс для вас. Якщо ви зараз можете з кимось поділитися цією трансляцією, або потім в записі, надішліть хоча б трьом людям, яких ви любите. Це буде краще, чим ви просто подаруєте хліб з маслом. От реально. Вони, можливо, з цього відео щось і включать в ваше життя, і ви будете в синергії з ними рухатися до енергійного, до потужного, до класного життя, як більшість учасників мого клубу сексуальних тіл. І ви це можете зробити свідомо та безкоштовно. Я сподіваюся, що ви це зробите максимально швидко. Обіцяєте? З вами був Ростислав Романів, тренер та дієтолог з євроліцензією. Я дуже дякую, що ви подивились це відео. Якщо вам сподобалось, ви знаєте, що робити. А я вам дуже дякую за те, що ви були зі мною і готові слухати настільки важку інформацію і сприймати її легко. Давайте я вам всім помахаю ще. Тому так. Щасливенько вам. Па-па-па-па.